Обшук в обласному лабораторному центрі. Детективи Національного антикорупційного бюро України забрали на допит керівника та бухгалтера лабораторії. Це пов'язано з затриманням головного санітарного лікаря України Святослава Протаса та начальника департаменту санітарної служби України Олександра Чупруна. Подробиці – далі. Схема привласнення бюджетних коштів за версією НАБУ виглядає так. Керівник Держсанепідемслужби України дає вказівку своїм підлеглим в 20 областях України до Дня медичного працівника виписувати премію собі та своїм заступникам у розмірі 2 окладів. Один вони залишають собі, інший віддають своєму керівнику. Про те, що головних фігурантів схеми затримали, сьогодні повідомив на своїй сторінці міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. На обналичивании и получении первого же транша похищенных средств, 400 тысяч гривен, участники аферы были задержаны. Одновременно по всей стране проводятся обыски, допрашиваются 19 главных санитарных врачей областей, часть из которых будут задержаны. Такий обшук влаштували и в сумской лаборатории. А что вы тут шукали? Расскажите, что за обшук? В интернете все написано, есть пресс-служба. Как вас зовут? Вибачте, расскажите, прокомментуйте нам. Чего вы тікаєте от нас? Девчата, пропускайте, пропускайте. За словами працівників лабораторії, детективи прийшли сюди о 10-й ранку. Ми на робочих містах, нас не було, коли вони прийшли, тому вони нічого не сказали. А у вас в кабінеті шукали чи ні? Ні, в нашому кабінеті нічого не шукали. А в якому, скажіть, будь ласка? Де шукали? У головного бухгалтера. Ми нічого не контролюємо, тому що в нас можна шукати, я навіть не уявляю собі. Настільки мало дається грошей, що я навіть не розумію, що можна корумповано вкрасти звідси. Затримано, що затримано 2 керівників центрального апарату Державної санітарно-епідеміологічної служби України. Вирішується питання про затримання ряду керівників обласних установ. Про місця проведення обшуків, поки триває досудове розслідування, ми говорити наразі не можемо. Загалом за сьогоднішній день детективи НАБУ провели 44 подібні обшуки в 20 областях України. Марина Селогін, Сергій Лазаренко. На часі новини.